Вітаю, шановні друзі, в ефірі програма «Гаряча лінія» в студії Катерина Тригубова, і я рада вітати нашого гостю. Сьогодні в гостях в нашій студії Лариса Поддубна, заступник начальника управління культури, національності та релігій Миколаївської облдержадміністрації. Вітаю вас дуже в нашій приємно, студії. Вітаю. Говорити ми будемо про свято, адже 9 листопада в один день з Днем української писемності та мови відзначають своє професійне свято працівники культури та аматори народного мистецтва. Будемо говорити про те, чим живе сьогодні українська культура, культура Миколаївщини і культура всіх національностей, які живуть в нашій чудовій Миколаївщині та Україні. Культура завжди була величезною цінністю для кожного народу. Культура є величезною цінністю для кожного народу і зараз. Не є виключенням Україна, але є така особливість України. Так, у нас не один народ, так, не одна національність. У нас багато національностей, які складає отой народ, український народ, який є на зараз, є сучасним. Як живуть національні товариства, як живуть культурні спільноти, чим дише зараз наша культура, які спільні акції, можливо, проводяться, і як підтримує держава товариство культурні, національні на сьогодні? Дякую за питання. Дійсно, мабуть, родзинка нашої області та й багатьох областей нашої України в тому, що у нас поєдналося багато різних культур, а поєднала їх наша рідна національна культура. І ми кожного разу, коли спілкуємося з різними і національностями, національними меншинами, як ми кажемо, то ми просліджуємо таку тенденцію, що дійсно уже ті, хто проживає на території Миколаївської області, України, вони свою культуру наближують до нашої української національної культури, і це дуже важливо, мабуть, для нас, бо поєднання культур завжди якось відкладається у духовному надбанні народу взагалі. Культура, як і завжди, культура завжди процвітала і буде процвітати, незважаючи на те, що нам завжди не вистачає коштів. Але ми люди дуже оптимістичні, ми люди, які знаємо, що без культури, без творчих програм, без майстрів нашого мистецтва просто неможливо розвиток суспільства нашого. Це буде, ну, мабуть, не те суспільство. Тому всі галузяни наші, всі працівники культури це добре розуміють. І знаєте, мабуть, називають наших працівників таким словом, як працівник свято або людина свято. Бо ми завжди там, де свято. І навіть коли людям хочеться плакати, ми піднімаємо їх настрій. Наші славні працівники галузі культури. Наше свято зараз уже встановлено в такий також знаменний день, День писемності та мови, але воно перетерпіло декілька інших дат. І нас подекуди починають вітати ще з травня місяця, бо у квітні, з квітня, травня місяця, вперше воно було засноване в квітні, потім змінювали знову на травень, потім нарешті вже на листопад змінили. І вже це стало свято, вже ми всі розуміємо, і до цього свята готуємося заздалегідь. І дійсно на листопад завжди наші галузяни готують багато різних програм. У нас так співпало цього року дуже багато і фестивалів, і конкурсів дуже цікавих, і характерно, що зовсім різножанрових. Кажуть, в галузі культури багато свят, дійсно, але День працівників, Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва поєднують усіх. І театралів, які мають свій день театру, і бібліотекарів, які мають свій день бібліотеки, і музейних працівників, всіх без виключення. Тому ми до цього дня саме готувалися. Але хочеться відзначити про те, що у листопаді цього року у нас не лише ті свята і ті якісь фестивальні заходи, які ми вже знаємо, наші жителі Миколаївської області вже знають, а будуть і нові, зовсім нові, ті, яких іще у нас не було. Так, хотілося б відзначити про те, що наприкінці листопада у нас планується відкриття і проведення зовсім нового фестивалю, фестивалю диригентського мистецтва. Це вперше, мабуть, на Україні, і він готується для студентів мистецьких вищих
навчальних закладів України. Тобто приїдуть і поважні гості будуть, і до журі. Ми поки це тримаємо в невеликому секреті, потім уже це буде об'явлено. І я вважаю, що це буде цікаво для Миколаївської області, для України в цілому буде цікаво. Зовсім сьогодні відкривається ще один фестиваль «Віват Гітара». Це на цьому фестивалі ми вже можемо сказати, які у нас будуть гості. У нас будуть гості із Угорщини, у нас будуть гості із Києва, із Львова, видатні музиканти-гітаристи, які будуть не лише показувати свої концертні виступи, але і проводити майстер-класи. Вікторія Житько, відомий диригент наш український з міста Києва, буде виступати з нашим камерним оркестром «Арс Нова» і ведучими солістами, гітаристами України. Ну, ми думаємо, що це буде дуже велике і цікаве дійство не лише для фахівців мистецьких музикантів, але й для жителів Миколаєва. Проходить воно буде в Палаці культури ОМВС України в Миколаївській області, а також в Лютеранській церкві будуть концерти. Це те, що найближче. Надзвичайно цікаво. Запрошую всіх дійсно приєднатися до цього свята, тому що це подія і для нашої області, для нашого обласного центру, це подія для всієї України. А хто не зможе долучитися з певних причин до цього свята, той зможе дізнатися все про те, як тривало це свято, про те, як проходив цей фестиваль, з наших програм, з програм телеканалу «Миколаїв». Дивіться. Слідкуйте за нашими ефірами. Продовжуємо далі. І ще про одну цікаву подію, яка така довготривала, вона розтягнута у просторі та часі, це акція «Є хліб, є життя». Це така собі певна естафета районів, там, де на святі, ну, всі здобутки, і культурні, і мистецькі, і промислові, вони поєднуються, і отак от святково все люди бачать, все разом, все єдино, так, що і без того ж хліба, так, це сільське господарство, неможливо, так, неможливо не працювати, неможливо не радіти тому, що є хліб, є життя, є мистецтво, є промисловість, є потенціал, щоб рухатися далі. Давайте подивимось зараз один відеоматеріал, це як проходило таке свято, як воно відбувалося у Березнегуватському районі, а потім ми будемо говорити саме про цю естафету. Естафету «Є хліб, є життя». Акція «Є хліб, є життя» проводиться з 16 жовтня 2015 до серпня 2016 року. Березнегуватський район став другим учасником загальнообласного заходу, прийнявши естафету від Снігурівщини. У Березнегуватому акція стартувала з відкриття дитячого турніру з футболу на кубок голови райдержадміністрації, участь в якому брали 5 команд. А на центральній площі селища відбулося яскраве і масштабне дійство – відкриття ярмарку, де свої досягнення творчо представили усі сільські ради району. Ярмарок зібрав багато людей, тут лунали пісні та жарти. Можна було скуштувати і придбати різноманітні смаколики – пиріжки, вареники, соління та багато інших страв. Ми такі, баби фартові, якщо гуляють. Акція проводиться з метою популяризації кращих здобутків і реальних досягнень різних галузей районів і міст області. Березнегуватський район – сільськогосподарський. В обробітку маємо 93 тисячі гектар землі, які обробляють 43 сільгоспідприємства, 340 фермерських господарств та більше 4 тисяч одноосібників. В цьому році ми отримали рекордний урожай за останні роки – це 155 тисяч тонн зернових. Свої надбання презентували фермерське господарство «Орбіта» і «Реконструкція». Спілка бджолярів району, продукція якою користується неабияким попитом, є однією з найперспективніших в області. За їхньої ініціативи в селищі планується створити завод з переробки меду. Цей проект, він не то, що претендує, він війшов до проєктів, які отримують фінансування з фонду з ДФРР, Державного фонду регіонального розвитку. Цим проектом не то, що зацікавились, його включили в план 16-го року.
Представники організаційного комітету відвідали також інші об'єкти соціально-культурної сфери району. Березниговацька музична школа, заснована в 1966 році, незабаром відзначить 50-річний ювілей. Тут працює 4 відділення і навчаються 66 дітей району. Активну участь у соціокультурному житті району бере колектив з селищної бібліотеки. Тут створено центр популярної літератури, центр вільного доступу до інтернету та навіть дитяча кімната. У травні 2000 року в реконструйованому приміщенні розмістилась дитячо-юнацька спортивна школа. Одним із популярних видів спорту тут є дзюдо. Вихованці тренера вищої категорії беруть участь у змаганнях не лише всеукраїнського, а й міжнародного рівня. Ми ще раз покажемо, щоб всі пам'ятали і знали. Ми з вами єдина держава. І нічого нас не заєдинить. А те, що сьогодні на території ви бачили Березниківського району, це та молодь, ті колективи аматорські, творчі, той же самий ярмарок, який проходив на території району. Ви знаєте, ми, це кожноденна праця всіх мешканців району, я думаю, в першу чергу, во ім'я Батьківщини України. У районному будинку культури було організовано огляд виставки образотворчого та декоративного житкового мистецтва. Вишиті картини, вироби з бісера та інших матеріалів – усе це роботи талановитих жителів району. Березниговаці можуть пишатися своїми творчими колективами художньої самодіяльності, які звітували про свою роботу під час концерту. У ході заходу жительці Березниговаччини Марії Анцебор, яка народила і виховала 7 дітей, було вручено державну нагороду «Почесне звання мати-героїня». Основною частиною звітного концерту стала передача естафети від району до району «Рушник єдності». Представники Березниговаччини урочисто передали його до Казанківського району. Приємно те, що «Рушник єднання» сьогодні свою місію виконав. Об'єднався народ Березниговаччини, це відчувається. Фінальним акордом масштабної програми став вихід на сцену усіх учасників творчого звіту колективів художньої самодіяльності району, яким глядачі аплодували стоячи. Дійсно, от яскраво і цікаво, і що надзвичайно корисно, що от саме така акція культурна, мистецька, спортивна, показ досягнень промислових, воно перетворилося вже на такий собі інвестиційний форум, тому що ті пропозиції, про які говорив голова райдержадміністрації, вони мають дуже високий рівень і дуже корисні для подальшого розвитку саме цього району та й всієї нашої області. Березниговаччина була другою, так, після Снігурівки, де відбулася ця естафета, далі буде Казанківський район, так. Всі є якісь відмінності от в організації, от вже певні така чи певна тенденція у всіх от буде ось так. Ця акція названа соціокультурною акцією. Звичайно, більше якийсь такий напрям культури охоплює вона, але ж все-таки вона соціокультурна названа. Чому? Тому що ми хотіли подивитися всю соціокультурну сферу, гуманітарну сферу. Не лише культурі віддати перевагу, але і освіті, науці. Подекуди вона також є в наших районах, використовується, вищі навчальні заклади є по області, науці, потім ще дошкільному вихованню, спорту, територіальним відділенням соціального захисту, медичним закладом. Тобто всі заклади показують свої досягнення. Чи можна сказати, я перепрошую, що це і обмін досвідом, і виявлення якихось проблемних питань, так, які, можливо, на перший погляд, от без цього заходу, вони, ну, можливо, десь там собі так лежали, на них ніхто не звертав уваги, а тут можна виправити, можна, звичайно, десь досвід такий надбати. Звичайно, бо навіть у Снігурівці ось показали, так, у нас є бджолярі, але ж Снігурівка витягла оцей свій пласт наверх, тому що це проблемне, немає такого єдиного підприємства для бджолярів. У них є спілки, але от підприємство, яке б займалося переробкою меда, вони такі цікаві приклади приводили, що можна ж робити не лише медовуху, так, як для дорослого населення, але можна робити узвари для молодшого населення нашого, для діточок. І я вважаю, що дійсно ця акція, вона позитивна з того плану, що хочеться показати свої надбання. Але ми, коли їдемо в район, ми бачимо не лише надбання, а які є маленькі, може, недоліки, чого ставили свої планки, але не досягли цих планок в районах. Тобто для того, щоб, може, десь допомогти,
добре, що у нас є такі моменти, де на рівні облдержадміністрації розподіляються кошти додаткові, які виділяються для підтримки районів. І ось саме ця акція, я думаю, вона й допоможе націлити на той район або на ту галузь, де вони потребують більше свого. Ми вже цього року, як ми вже бачили, подивилися Снігурівку, ми вже подивилися Березнігувати і Казанку. Десь приблизно, ну будемо говорити, одна ідея. Показують заклади охорони здоров'я, заклади освіти, заклади культури, спорту, активні заклади, або розказують, розповідають, або показують якісь підприємства, знову відкриті. От Снігурівці, наприклад, там відкрилася, поновила свою роботу Снігурівська мінеральна вода. Також нам показували це нове виробництво. В Казанці нам показували ще державне підприємство Володимирівське, яке в свого часу, ще 25 років тому, було дуже таке обширне, широке виробництва вина, винопродуктів. Зараз воно трошки менші обсяги має, але воно працює. І дуже цікаві керівники, і вони мають свої плани на майбутнє. Ну, звичайно, школи, ну, це для мене зовсім, ну, я не можу сказати, що я не чекала таких шкіл. Чекали, але дуже приємно вражають такі школи. Ті очікування, вони справдилися. Так, вони справдилися і навіть вище. Школи вражають, дуже цікаві. Дітки такі чудові. Радієш за наше майбутнє. І дійсно, до 25-річчя ми маємо показати найкращі досягнення. І десь так взяти собі на галочку те, чого ще ми не досягли і чого б хотілося досягти. В принципі, фахівці всіх управлінь, які є в нашій області, так всіх галузей, вони беруть участь у цих акціях, вони їздять по районах і вони бачать, так, де все добре і потрібно цей досвід розповсюджувати більш широко, а де є проблеми, які потрібно вирішувати і, можливо, вирішувати через певний час для того, щоб досягти успіху. Трошки забіжимо вперед. Останній такий, ну, апофеоз цієї акції буде саме на День Незалежності. Так, трохи-трохи так завісу таємниці відкриємо. Де це все буде і що буде? Звичайно, планується цілий цикл акції підсумковий, але найголовнішим це буде творчий концертна програма. Це буде, ну, зараз також ми не можемо ще точно сказати, або це буде на якомусь відкритому майданчику, звичайно, в обласному центрі, або це буде в обласному палаці культури. Але хочеться, щоб ця акція була масштабною. Можливо, вона буде в декілька етапів, тобто починатися на відкритих майданчиках, виставки, так, напередодні Дня Незалежності, виставки, декоративно-прикладного мистецтва, творчості школярів, учнів, дуже цікаві роботи є. Ми бачимо. Звичайно, ми їздимо по районам, щоб відібрати найкраще. Тобто вже робота йде. Так, робота йде. Ми відбираємо і кращі номери художньої творчості, і кращі роботи виставкові для того, щоб зробити такий масштабний заключний захід в обласному центрі. Будемо чекати, а поки ми будемо чекати саме такого масштабного дійства на День Незалежності, будемо слідкувати за тим, як йде акція, як йде естафета, вона передається від району до району. Будемо слідкувати, буде наша знімальна група завжди там, де відбувається свято, де відбуваються цікаві події, і ви все будете знати, дізнаватися саме з наших програм, з випусків телевізійних новин Миколаївщини, програми інформаційно-аналітичної крапки НАДІ та інших наших програм, програм телеканалу Миколаїв. Рухаємось далі, і ще одна надзвичайна подія, масштабна подія – це виставка, нова виставка Андрія Даниловича Антонюка, художника, нашого земляка, і без перебільшення ми можемо сказати, що це дійсно ця людина, це геній. І ми дуже радіємо, ті люди, які його знали, що ми, по-перше, жили з ним в один час, так? Що він наш сучасник, що ми мали змогу і щастя з ним спілкуватися. Давайте подивимось наш відеоматеріал про виставку. Потім будемо говорити про виставкову діяльність Миколаївщини, про наших художників. Будь ласка. Андрій Данилович Антонюк прожив змістовне життя. Надзвичайно поважав традиції своєї країни, рідного краю. Народився Антонюк на Богополі, що на Первомайщині. В його живописі є давня мудрість, народні мотиви, любов до своєї землі. При цьому він уникає традиційно банальних ознак українськості – шароварів та бандур.
Андрій Антонюк був віруючою людиною, але в його житті було безліч містичних моментів. До знаків він прислухався завжди. А тепер ця містика є і в житті його сина Данила. Він каже, коли оформлювали виставку, наче відчував, як батько направляє його руку. А самі роботи, навіть якщо на перший погляд за змістом не підходять до експозиції, містичним чином знаходять там своє місце. Хотя так изначально, глядя на эту что-то обойму этих работ, вот, так понимаешь, что оно сюда и не влезет, наверное, технически. Не, оно мало того, что влазит, оно еще и срастается в такую, в общем-то, экспозиционно-повествовательную уже линию, и все оно как-то так работает цельно хорошо. Відкрив виставку давній друг Андрія Антонюка Дмитро Дмитрович Кремінь. Два таких метра, як Кремінь та Антонюк, не могли не зустрітись і не подружитись. Вони надихали один одного на творчість. Дмитро Дмитрович присвятив Антонюкові більше 10 віршів, які, як і картини художника, без сумнівів, є золотим фондом. Це наше Скіфський курган, Чорне море, Андрій Антонюк, Мегія, моя земля. Та що дай нам Боже вистояти цей гіркий час, дай нам Боже зберегти в пам'яті ці золоті імена, які починаються з Андрія Антонюка. І хвалити Господа не закінчується. Народний депутат України Тарас Кремінь впевнений, що південь України багатий талантами. Тому настав час зробити віртуальний музей, прикрасою якого, безумовно, стане самобутня творчість художника Антонюка. Я все-таки вважаю, що коли ми маємо у Кремі авторські музеї Ван Гога десь у Голландії, Айвазовського колись у нашому Криму, то зрозуміло, що Миколаїв мав би мати, як, наприклад, Вознесенський Брика, і свій музей Антонюка. Навесні в День пам'яті Андрія Даниловича відкриється ще одна виставка в муніципальній виставковій залі. В експозиції будуть роботи самого художника, а також картини дружини Олени та сина Данила. А виставка триває, так? Так. Правильно зрозуміло. Виставка триває, можна долучитися до творчості Андрія Антонюка, отримати надзвичайне задоволення, замислитися дійсно, стоячи перед картинами, над буттям, над нашим буттям, над якоюсь вічністю, так? Над тим, що покоління з покоління, вони йдуть, хтось йде з цього життя, хтось залишається і передає далі наші традиції, традиції народу, кожного народу, не лише українського, а кожного народу, який проживає на Миколаївщині і в Україні. Виставки. Коротко, але змістовно. Так, дуже багато у нас виставок відкривається щороку. Це як виставки професійних наших митців, так і виставки аматорів і майстрів народної творчості. Але хочеться відзначити, що професійну лінію професіоналів ми зараз продовжуємо. І сьогодні у нас відкривається одночасно у трьох виставкових залах в місті Миколаєві. Це муніципальний виставковий зал, це виставковий зал спілки художників України, а також обласний художній музей, виставка одеських художників, професіоналів, професійних одеських художників. Вона буде тривати цілий місяць, ця виставка буде дуже цікава, зустрічі з художниками будуть проводитися в рамках виставки. І багато виставок у нас цього місяця ще відкриваються виставки майстрів декоративно-прикладного мистецтва, членів товариства «Прибужжя», і так щомісяця, тому ми всіх запрошуємо на перегляд цих виставок, вони дуже цікаві. Дякую, і знову ж таки хочу повторити, що якщо з певних причин не можете долучитися, слідкуйте за нашими ефірами, тому що ми завжди там, де цікаво. Програма добігає свого завершення, і як святкуватимуть своє професійне свято працівники культури? 9 листопада ми починаємо відзначати Днем професійної орієнтації в нашому миколаївському філіалі Київського національного університету культури. Запрошуємо всіх тих, хто його закінчив об 11 годині, а о 14 годині у нас буде велике дійство, звичайно, урочистості, з нагородами, з привітаннями. І до нас приїжджає Академія хореографічного мистецтва, Київська муніципальна академія українського хореографічного мистецтва імені Сержа Лифаря. Вони будуть показувати нам дійство, балетне дійство, українську увертюру, українську сюїту, так що можуть всі, хто цікавиться хореографічним мистецтвом і хто хоче привітати працівників культури з їх професійним святом, також завітати. Це буде безкоштовна акція о 14-й годині в обласному палаці культури. Дуже дякую за запрошення, і логічно буде напередодні свята привітання від вас, вашим колегам та й всім нам
тому що без культури не одна людина не може жити. Звичайно, зараз є такі засоби, як інтернет, і ми вже всім нашим колегам передали вітання, листівки. А мені хотілося б привітати зараз в прямому ефірі усіх працівників культури, побажати їм натхнення, творчої наснаги, бо без творчості ми не можемо жити, звичайно, миру, любові та добра. Дуже дякую, приєднуюсь до ваших слов і вітаю всіх колег, адже ми також працівники культури, ми єдиний цех, скажімо так, єдина галузь. Вітаю вас особисто з професійним святом. І дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь з нашим телеканалом, телеканалом Миколаїв. І чекаю зустрічі з вами в нових ефірах.